здобуватимуть освіту вдома. В Кропивницькому учнів трьох шкіл перевели на дистанційну форму навчання, бо в закладах, щеплених від коронавірусу, менше 80% педпрацівників. Інші 37 шкіл міста працюють у звичайному режимі. В міському управлінні освіти зауважили, повернутися за парти школярі зможуть тільки за умови, якщо вчителі отримують ковід-вакцину або коли поліпшиться підситуація. Загалом в Кропивницькому хоча б одне щеплення від ковіду зробили 84% освітян. Дві дози отримали вже понад 60% педагогів. Дуже швидко змінюється цей відсоток вакцинації. І на понеділок, я так вважаю, що 39 шкіл будуть працювати в звичайному режимі, тому що в двох школах цей відсоток наближається до 80%.